Як ви можете побачити на цьому прикладі, ці нігті є типовими для людини, яка їх кусає. В такому випадку акрилова система стає незамінним рішенням, оскільки вона перевершує всі інші за міцністю та довговічністю. У зв'язку з особливістю шкіри, що нависає над натуральним нігтем, я би насамперед порекомендувала застосування тіпсів. Враховуючи складність використання форм для такого типу нігтів, ми оптимізуємо процес, вдаючись до тіпсів для здобуття бажаної довжини. Далі, використовуючи акрил, ми втілимо елегантність інверсного френчу, додаючи неперевершений шарм вашим рукам.